Що у нас таке? Всі хочуть гуляти? І ти гуляти з нами підеш? Та ти що? Нюванька, я тобі не вірю. Я тобі не вірю, кошка. Я тобі не вірю, ти мене дуриш. Ти мене дуриш. Ти мене дуриш. Чи не дуриш? Оце це да. Оце це да. Що в лісі здохло? Що в лісі здохло? Все, да? Все? Кінець дистанції? Щось я відчуваю, що ти не підеш. Не підеш далі, ніж всі бетонні плити. Ні за що. Ні за що не підеш. Ні за що не підеш. Ай, піду. А от на зло піду. Доплить дійду і буду там валятися. Все? Нагулялась? Ай, ти чилеп-чилеп. Не треба було м'ясо стільки їсти. А то м'ясо наїлося, і тепер лапи не ходять. Не ходять лапи у нас. Не ходять кисячі лапи. Чи ходять? Повільно дуже. Ходять, але дуже повільно. Дуже повільно ходять лапки наші. Да. Що, пі-пі? Якщо взялась ходить, то ходи. Ходи вже якось. Ходи. Ходи. Отак, туп-тупі. Туп-тупі підемо. Підемо там, де ми ходимо. Да. Підемо там, де ми ходимо. Калина червоніє. Ламається. Кася знайшла. Кася знайшла нову сільхозтехніку. Це капець. Це капець. Діксоне, ти туди хочеш? Що, Кісю? Перевіряєш металолом? Да, там, каже, люди пішли. Я ж не піду туди, там, де вже люди є. Правильно? Вони ж нападуть на Касю. Все? А що ти їсть, Діксон? Що ти тут знайшов такого з'їстівного? Да, Кісюнчо? Я в цих лодочках посижу. Правда, в них водичка скоро набереться. Зараз починає дощик накрапати. Набереться вода до самого краю. І Кася там потоне. Мабуть. Може, да, може, ні. Хто знає. Так. Але дощик мені не подобається. От що я вам скажу, звіє. Я не люблю стирчати на дощику. Є-є-є. Ми попали. Пішов дощ. На сказі сидимо під деревом. Ну, дощ такий, що... Ага, ти знову їх побачила. Це не Діксон речить, це Кася так речить. Чому? Тому що там десь ген-ген-ген вона побачила людей, які ходять біля її ставочка. Ми ж знаємо, що люди там не ходять. А тут сипиш. Кася не гадує. Ну, Діксон до нас прийшов. Воно коли не капає, то й дурна собака розуміє. Ну, все вже. Вони як прийшли, так і пішли, Кася. Так що можеш туди вже більше не речати. Дай-ка собі річер дивно. Можете більше не речати. Не гарчати.